Олега Ляшка почуємо в кулуарах Верховної Ради просто зараз. Необхідність виконання Будапештського меморандуму з Сполученими Штатами, який є однією з сторон, яка підписала цей меморандум, надала гарантії нашій країні, і сьогодні наша країна потребує виконання цих гарантій. Саме тому за ініціативою нашої команди Верховна Рада 22 березня проголосувала звернення до Конгресу і нової адміністрації Сполучених Штатів з пропозицією визнати Україну основним союзником Сполучених Штатів поза рамками НАТО і укласти пряму військову угоду. Ця пряма військова угода треба мені, нашій країні, для того, щоб ми зберегли життя людей, військовослужбовців, мирних громадян, життя українців. І я абсолютно переконаний, що ця пряма військова угода буде гарантією відновлення миру на Донбасі, звільнення наших територій, відновлення територіальної цілісності. Ще одне важливе питання, яке я абсолютно переконаний, президент України мав би піднімати на цих зустрічах в Вашингтоні, це ініціювати зону вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами. Ми в результаті російської агресії втратили російський ринок. У нас товарообіг між Україною і Росією був понад 40%. І тому дуже важливо сьогодні пошук нових ринків. І хто не, як не Сполучені Штати, наш новий, наш стратегічний партнер, мав би відкрити нам свій ринок для безмитного постачання українських товарів на американський ринок. Нещодавно таку угоду про зону вільної торгівлі ратифікувала Канада. І для нас дуже важливий американський ринок. І я переконаний, не знаю, чи робив би це Порошенко, але я на його місці робив би точно. Я піднімав би питання про зону вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами. Це б дало можливість активізувати економіку України, створювати робочі місця для українців, щоб наші люди мали можливість заробляти за рахунок продажу нашої продукції на американський ринок. Третє питання – це зміна формату переговорів для протидії російської агресії з мінського формату на більш ширший формат за участю сторін підписантів Будапештського меморандуму для того, щоб і поглиблення санкцій, антиросійські санкції, збільшення цих санкцій для того, щоб Росія платила непомірну ціну за окупацію Донбасу, за окупацію нашого Криму. От ті питання, які я вважаю, вкрай важливо було б обговорювати на зустрічах двох президентів. І саме тому я напередодні візиту Порошенка до Вашингтона зустрічався з ним, де виклав нашу позицію, наше бачення необхідності відстоювання національних інтересів України. Тому що я вважаю, що Мінські угоди, які були підписані президентом Порошенком, це помилка велика Порошенка, це нездатність відстоювати національні інтереси України. І тому, коли президент поїхав до Вашингтона, я йому порадив одне – не демонструвати гнучкі спини, а демонструвати характер, міцність і здатність відстоювати національні інтереси України. Це ключове. Тому що ми всім хочемо дуже сподобатися, а страждають від цього українці. До речі, за моєю інформацією, з Вашингтона Порошенко летить до Брюсселя. Одне із питань, яке там буде обговорюватися, Єврокомісія вимагає накласти вето на мій закон, яким ми на 2 роки продовжили термін дії збільшеного мита на вивіз металолому. Єврокомісія буде вимагати дозволяти далі з України вивозити металолом і необроблений ліс. Якщо Порошенко піде на ці вимоги Єврокомісії, це означає, що тисячі, десятки тисяч українців залишаться без роботи. У нас далі будуть варварські вирубувати ліс безбожно від Карпат до Чернігова. У нас далі металургійні підприємства будуть мати дефіцит продукції, тому що 3 мільйони тонн металолому у 2016 році вивезли з України. Тому я вимагаю від президента, коли він веде переговори, в першу чергу відстоювати національні інтереси України і захищати право українців на роботу і зарплату, а не позбавляти їх такої можливості. Як там ситуація з Нацагентством із питань запобігання корупції? Сьогодні вас викликали вчора на сьогодні на допит. Ви сказали, що не підете. Ні, не на допит. Тоді роз'ясніть. Сьогодні мене справді викликали, але в мене сьогодні є важливіші справи. День народження моєї мами, тому Нацагентство почекає. Нехай весь світ почекає, поки я привітаю свою найкращу маму з днем народження. Ви сказали, не на допит, тоді що це мало би бути? Розмова просто?
абсолютно непрофесійне, недієздатне національне агентство з питань запобігання корупції імітує діяльність і склали чи хочуть скласти на мене протокол про вчинення корупційного діяння. Корупція моя полягає у тому, що 11 років тому я був редактором газети «Свобода», був засновником цієї газети, і вони сьогодні мені шиють, що це корупційне діяння, що це суміщення посад, що я керую якоюсь компанією. Я стверджую, з моменту обрання народним депутатом України я не керую жодними компаніями, я не веду бізнес. До депутатства, да, я займався бізнесом. Після депутатства, ні. Я не входжу до жодних керівних, наглядових чи будь-яких інших розпорядчих органів, будь-яких товариств. І я 12-й рік народний депутат України. 11 років до мене питань не було, сьогодні раптом виникло, що я, виявляється, керую якоюсь компанією. Хай покажуть, якою компанією я керую. Хай покажуть хоч один документ, де я що підписав всуперед закону за ці 11 років, коли був народним депутатом України. Це імітація, це профанація, це вигадки. Нацагентство ялове, імпотентне, ні на що не здатне. Воно демонструє боротьбу з корупцією. Коли Бойко вкрав 500 мільйонів доларів на вишках, корупції вони не бачать. Коли Порошенко мільярди виводив в офшори, корупції вони не бачать. Коли Тимошенко з Лазаренком украли 250 мільйонів доларів, вивели в офшори, і американський суд це підтвердив, вони корупції не бачать. Коли гауляйтер Янукович, Льовочкін 6 тисяч метрів маєток Монако має, вони корупції не бачать. А Ляшко, який був редактором газети, засновником газети, мене сьогодні звинувачують, що це корупція. Ну, це дурня повня. Я навіть не бачу необхідності коментувати. Просто ця історія зайвий раз показує, що Нацагентство потребує абсолютно радикальної зміни, переформатування, зміни роботи. Там люди абсолютно непрофесійні, які на рівному місці для того, щоб відробити свої зарплати по 300 тисяч гривень у місяць космічні, які вони собі пишуть, то вони не знаходять нічого кращого, ніж вигадувати проти мене якісь ефемерні корупційні діяння. Я не займаюся корупцією, я не вчиняю злочини, у мене великі амбітні цілі. Я хочу навести лад в країні, я хочу припинити хаос, який є сьогодні в Україні. Для цього мені треба влада, для цього мені треба підтримка людей на президентських виборах. Тому я жодному своєму опоненту не подарую можливість звинувачувати мене в чиненні якихось злочинів. Тому що я не вчиняю цих злочинів, бо в мене є зовсім інша мета. Почула вас. Дякую.